Із пологівських ставків до вод Дніпра. Так, для щорічного зариблення водойми підводні мисливці разом з рибалками-любителями випускають малечі риби, аби поновити запаси річки. Фосфати, а через них водорості, побутове та промислове сміття, а ще браконьєри та рибодобувні організації, що не стримують свої апетити. Підводні мисливці знають, що відбувається на дні річки, тож підтримувати екосистему Дніпра вважають за обов'язок. Сьогодні ми випускаємо чуть більше тонни аборигенних видів риби та карп. И будет присутствовать толстолобик и белый амур. В этом году у нас немножко напряг произошел. Рыба очень дорогая, 65 тысяч тонн стоит, да плюс доставка 7 тысяч. Ну, ребята собрали наши подводники 50 тысяч и 20 тысяч моторовские рыбаки. Поэтому это такой общий наш вклад. Так, за 10 років у річку випустили більше півсотні тонн риби. А це близько 1,5 мільйона мальків. Їх випускають тут, адже територія водно-моторного комплексу «Моторсіч» цілодобово під охороною. Тож, поки риба зимуватиме, виловити її в цьому місці буде неможливо. Ми сподіваємося, що вся риба приживеться. І хотілося б звернути увагу тих людей, хто займається незаконним виловом риби, щоб вони це робили менше. Хотілося б щось залишити для наших дітей. Ми сьогодні прийшли з нами діти, ми взяли їх з собою, щоб вони бачили, як це робиться, для чого це робиться. Ну, хотілося б, щоб Дніпро жив. Мальки поміщаються на долоні. Так, у цьому відрі вони чекають, поки діти власноруч випустять їх до річки. У батьків все під контролем. Прививаем любовь к природе, чтобы они видели, что надо не только брать с водоема, но и отпускать, возобновлять поголовье рыбы. Ну вот стоит молодое поколение, смотрит, как этот процесс происходит. Цікаво тобі? І поки Богдан прямує випускати рибу, підводні мисливці передають подарунок у дитячий будинок. 67 кілограмів товстолобика відправиться до дітей, які потребують особливої дієти. У нашому дитячому будинку знаходяться дітки паліативного відділення і молодіжне відділення. Це від 18 до 35 років. Незважаючи на те, що є особливі норми харчування для цих діточок, а риба є обов'язковим харчовим продуктом в меню наших підопічних, тому це дуже важливо. Вони знають, вони чекають, ми дуже раді. Традицію зариблювати водойми підводні мисливці будуть продовжувати та сподіваються, що рибалки ставитимуться до вилову усвідомлено. Карина Тімко, Костянтин Грушко, ТВ5.